Бахмут вони знищили, а не захопили. Частина околиці Бахмуту – це сіра зона, і частина околиць – це дорога, яка йде на Константинівку. На околицях Бахмута точаться зараз бої. Чергових сил і засобів Крап'янка. Кожне місто, кожен населений пункт, який зараз знаходиться на тимчасово окупованій території, звісно, в планах є звільнити їх. Але наразі Бахмут потрібно не штурмувати, не зачищати, а обходити його з флангів, замикати, блокувати і після цього тільки проводити зачистку.